Поки ми самотужки долаємо лабіринт здогадок, співачка Аліна Гросу розповіла напряму без натяків, хто ховається під капелюхом Клавдії Петрівни. Також сьогодні обговоримо про нову кандидатуру на роль загадкової виконавиці, а це Марія Яремчук та Христина Христонько. Та знов з'являються нові докази на користь Маші Кондратенко. А ще Артем Пивоваров розповів, чи він бачив взагалі обличчя Клавдії Петрівни, та уважно вслухаємося у вимову слів співачки, що точно вказує на Соломію Опришко, та чи планує серію концертів виконавиця, як і Пивоваров. Як казав один великий мудрець, якого я дуже поважаю, не заздріть, колеги, розвивайтеся. Так от, Аліна Гросу відповіла на пряме питання своєї підписниці, чи вона є Клавдією Петрівною. Співачка так прямо і відповіла, що це Соломія, але я вам нічого не казала, та зауважила, що багато хто знає вже, та додала, що виконавиця є прекрасною дівчиною, але Аліні шкода Соломії, що зараз багато заслуженої слави забирає інша, але піарникам відніше. Друзі, ну що скажете, це перше відкрите зізнання публічної людини про Клавдію Петрівну, а саме про Соломію Опришко. Пишіть в коментарях, а ми з вами переходимо далі. З'явилася нова версія, що Клавдією Петрівною може бути Марія Яремчук. Мій підписник заявив, що у 20-х числах травня Марія випустить пісню і що мільйон відсотків, що це Яремчук. Ще він писав, що співачка перейшла на українську мову, але ж вона завжди ніби співала українською. Наступна кандидатка – це співачка Христина Христонько. Послухайте далі відео та напишіть, що думаєте, це вона Клавдія Петрівна? Знаєте, що я вам скажу? Що? Сказав один великий мудрець, якого я дуже поважаю. От тільки їх розпакувала, зразу я ці кросівки чомусь побачила саме у цьому образі. Бачите? Далі на арені з'являється знов Маша Кондратенко, яку вже усі відкинули з претенденток на роль Клавдії Петрівни. Але це відео акцентує на те, що загадковою виконавицею може бути і вона, і Соломія Опришко. Друзі, а ви що думаєте? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Далі ви переглядаєте відео самостійно, без моєї озвучки. Зверніть увагу на голос Клавдії Петрівни. Також пишіть свої думки в коментарях, а я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі! Артем, ти бачив Клавдію Петрівну без капелюха, без маски? Ми дуже давно знайомі. Опа. Є запитання. Клавдія Петрівна, ви вже анонсували свій концерт, який відбудеться 30 серпня. Там буквально якісь рекорди за 2 години, майже всі квитки там розкупили, все-все-все. Там буквально залишилось кілька у фан-зоні, я дивився. Скажіть, будь ласка, це у вас буде один концерт, чи ви повторите рекорд Пивоварова? Поки що я сфокусована на одному концерті. А як буде далі, покаже час. Плота хотів сказати. Ні, люди захочуть відпочити перед осінню, так? Тому я казав, думаю... один великий мудрець, час покаже.